Тернополянка Богдана Білевич кілька днів тому купила ранні капусту, помідори, огірки. Коли їх мило, розповідає, відчула свербіж і побачила почервоніння на руках, яке з'явилося при контакті овочів зі шкірою. Дівчина каже, їсти їх побоялася. Тільки коли почала їх мити, в мене одразу появився свербіж, почервоніння, також пекли руки. Воно пройшло мені через якийсь час, ну протягом дня точно, але я їх одразу викинула, ці овочі, тому що зрозуміла, їх їсти не варто. На ринку у Тернополі ми зустріли тернополянку Валентину Стасюк. Жінка розповідає, ранні овочі боїться купувати. Усе через прикрий випадок із сусідкою, яка ними отруїлася. Після того купує овочі в сезон. Боюся. Тим більше, що в мене проблема з кишково-шлунковими трактом. Не бажаю. Коли вже ранні на грядках, коли вже дачні участки працюють, тоді. Тернополянка Марія Головіна купує свіжі овочі впродовж цілого року. Каже, нітратів не боїться, лише очищує від шкірки огірки та помідори. Все купляю. Кабачки, редиску, помідори, огірки, все що можна, салати. Цілу зиму і, по-перше, в мене, наприклад, внучка вона м'яса не їсть, в мене от тільки на овочах. Допустимі концентрації нітратів у ранніх овочах вдвічі вищі, ніж у сезонних, каже лікар лабораторії ВЦН-експертизи ринку Наталія Остапів. Наприклад, якщо у сезон допустима норма для огірків 150 мг на кілограм, то для ранніх 400 мг на 1 кілограм. У всіх овочів та фруктів є частини, де концентрується найбільше нітратів. Найкращий спосіб зменшити їх кількість – вимочувати або виварювати. Саме максимальна кількість нітратів в тому місці, де він причіпляється до рослини. От в тому місці саме більша кількість нітратів. Тобто ми відрізаємо, не шкодуючи, з тої сторони 2-3 см і з цієї сторони 2-3 см. Ми себе вже обезпечуємо, зменшуємо кількість нітратів. Так само, якщо ми чистимо той же самий огірок чи помідору, ми зменшуємо кількість нітратів. Ну і саме краще зменшує кількість нітратів – це вимочування і відварювання. Лікар Наталія Остапів зазначила, ранні овочі можна споживати у невеликих кількостях, щоб не нашкодити організму. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини.